Медівка – один із найпопулярніших продуктів, які сьогодні купують українці. Валерій, срібний призер країни, ділиться секретами виготовлення національного продукту. Медовуха состоїть от, з давніх времен козаків варили мед і вода. От, медовуха. Вариться мед і убирається пена, там, в общем, додаються дрожжі, воно бродиться десь полгода в теплому місці, потім я його сношу. В общем, в холодное брожение в погребе оно у меня варится. И потом оно отстаивается, осветляется. Ну, в общем, приготовление у меня идет больше года одной медовухи, все в таких вот дубовых бочках. А от Дар'я відвідує такий фестиваль вперше. Вона навмисно приїхала сюди з бабусею, щоб скуштувати найсмачніший мед. Частіше я купую гречаний мед, тому що він корисніший, смачніший, як для мене. І взагалі мед – це дуже добре. Ліки від усіх хвороб. Лідія, організаторка ярмарки, присвятила бджільництву цілих 42 роки. Вона стверджує, тут увесь мед якісний. Розказала, як відрізнити справжній продукт від підробки. Перше – комочком держиться. Друге – дере в горлі. Оце натуральний мед. Слідуюче, якщо він рідкий мед, ми беремо його в ложечку і отак над баночкою, і він лягає як матерія. Понімаєте, горкою лягає. Оце говорить про те, що зрілий мед. Пропонуємо для наших шановних пенсіонерів, пропонуємо мед соціальний. Це мед соняшника, без антибіотиків, з нормальною вологістю. Чим відправляти на Європу, ми вирішили забезпечити ним наших самих незахищених людей в Україні. Ось так дніпряни відзначили свято Маковія. У цей день заведено освячувати воду, мед і трави. Кажуть, що після приходу з церкви треба з'їсти ложку меду і запити трьома ковтками освяченої води. Такий ритуал гарантує міцне здоров'я протягом усього року. Яна Степаненко, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий».